Оккупированный полуостров с материка начнут вещание 4 украинских радиостанции. Сегодня Нацсовет Украины по телерадиовещанию объявил конкурс. Члены Нацсовета по телевидению и радиовещанию собираются на совещание. Объявляют конкурс на лицензии. Их могут получить 4 украинских радиостанции. Приоритет будет отдан крымским вещателям, которые вынужденно перебрались на материк. Це знакова подія для всіх нас, я говорю це як кримчанам, тому що це, по-перше, прораховані частоти безпосередньо для Криму. Чонгар – це є пріоритет для мовлення громад, для мовлення місцевих, для мовлення нацменшин на Крим. Тобто це безумовно прорив. Сергій, я дякую за те, що я знаю, як важко давалися ці вибивання частот, прорахунки. Хто за те, щоб оголосити конкурс? Заказали частоты еще в феврале, но согласование с различными инстанциями продолжалось более полугода, говорит член Нацсовета Сергей Костинский. Уверен, 30% жителей оккупированного Крыма будут первыми слушателями 4 украинских радиостанций. Конкурс на лицензии продлится 3 месяца. Це Красноприкопськ, Армянськ, Джанкой та мешканці сел. І таким чином ми зможемо контролювати ефірний простір вже на півночі Криму. І це буде великий виклик для спецслужб Російської Федерації і для всіх, хто займається інформаційною політикою в Криму, тому що вони не можуть нічого зробити з супутниковим мовленням. Зона впевненого прийому сигналу з Чонгару дозволить охопити впевненим, це буде впевнений прийом сигналу, буде можливий на території Джанкойського району. А вже далі на інші райони, це вже територія невпевненого прийому, там іноді навіть можна буде в Сімферополі слухати ці радіостанції. Ми розуміємо закони фізики, ми розуміємо, як це працює. Ми точно знаємо, що це дозволить нам охопити північ Автономної Республіки Крим. Для трансляции радиостанций необходимо 2 вышки. На Каланчаке будут строить на средства налогоплательщиков. На Чонгаре – за деньги частного предпринимателя. Стоимость каждой – несколько миллионов гривен. Работы по установке вышек продолжатся 3-4 месяца. Висота вежі буде 150 метрів для того, щоб забезпечити радіомовленням практично до Сімферополя. Буде забезпечена східна частина Херсонської області, де зараз програм недостатньо. Вежа планується розпочати найближчим часом будівництво. В нас для будівництва є вже все, починаючи від арматури на фундаменти, закінчуючи самою вежею. Канати натяжні, антени, передавачі – все абсолютно придбано. Сразу после окончания конкурса на радиочастоты начнется ФМ-вещание на оккупированный Крым. Восстановление радиоэфиров с материка, говорят на Совете, станет еще одним шагом к возвращению Крыма. Эльвина Тетбулаева, Ислам Пинка, Заман, АТР.